З-поміж 38 картин до душі Інни Білик припало лише дві – Покровський собор Миколи Ліханова та Поліське сяйво або Буденіч – зимовий пейзаж з зайчиком Андрія Ксютова. В галерії «Євроарт» панує новорічна різдвяна тематика. Тут понад 30 художників представляють свої найкращі картини. Тут представлені, звичайно, живописці спілки художників, просто заслужені митці, молоді імена і особливою гордістю нашої експозиції – це є роботи художників, яких вже немає з нами, це художник Колосов та Литвин. Галерея «Євроарт» Віктор Гвоздинський виставляє свої роботи вперше. Нині представив дві – куточок вулиці Чорновола та Стара Верба. Над першою автор працював 2 місяці, іншу написав за 2 дні. Оцінив митець і роботи молодих художників. Художники цікаві особистості, як особистості, і є певна майстерність, яка дозволяє от працювати, я думаю, далі. Бажано, щоб відвідувачі і глядачі схвально сприйняли ці роботи. Для молодого художника це важливо. 2 картини представив і Феофан Бобрик. Для виставки митець обрав світлини, які написав минулого року. Цінити роботу треба, бо тому що зроблено, щоб я художник її показав. А за скільки він зробив, це не має ніякого значення. Виставка триватиме до 29 січня. Ірина Кулік, Артем Логовський. Новини Рівного.